За осінньо-зимовий призов цього року в Україні планують покликати до війська майже 14 тисяч юнаків. Це значно менше, ніж минулого року. Серед головних особливостей цього призову слід визначити, що ще в серпні 2020 року Генеральний штаб Збройних сил України анонсував скорочення кількості призовників. Показники чергового призову до армії зменшено на 1500 осіб. Скорочення пов'язане зі збільшенням кількості охочих служити за контрактом у лавах Збройних сил України. На Хмельниччині ж до війська підуть менше 2% хлопців призовного віку. То сплановано призвати 567 осіб, з них 320 приходимо в службу Збройних сил України, решта 247 в інших військових формуваннях, зокрема 210 у Національній гвардії, 22 у Державній спеціальній службі транспорту та 15 у Державній прикордонній службі. Особливістю призову «Осінь-2020» є те, що відбувається він в умовах карантину. Отже, мусять дотримуватися усіх відповідних обмежень. Ще однією особливістю призову «Осінь-2020» є те, що він, як і минулий, відбудеться в умовах суворого дотримання обмежень, пов'язаних з недопущенням розповсюдженням коронавірусної інфекції. Усі призовники проходимуть ретельний медичний огляд, а в день відправки на збірний пункт буде обов'язкове ІФА-тестування. На сьогодні усі військові комісаріати області готові до проведення призовної кампанії. Перша відправка хлопців до навчальних центрів з обласного збірного пункту відбудеться вже 6 жовтня.